Ворог почав атаки великими групами. Що дійсно відбувається у Костянтинівці? Сьогодні 12 червня 2026 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. І що ми давно чекали і нарешті дочекались. Дивіться у цьому відео. Поїхали! На цьому тижні в районах Слов'янська, Краматорська та Дружківки характер обстрілу змінився. Стало більше FPV-дронів та молній. Ну і про каби не забувають. Більше всього приходиться на Дружківку та передмістя Краматорська. Ну, до речі, хто впізнає місце та прифронтове місто, де я зараз знаходжусь? За тиждень на відрізку від Міньківки до Софіївки ворог ніде не просунувся. Але він чекав одну річ для просування, про це я трошки далі розповім. Єдине, де йде Великий Двір, це район Костянтинівки, і про це детально поговоримо. Максимальні свої сили росіяни зібрали саме на Костянтинівському напрямку, а саме безпосередньо на місто Костянтинівка. Що стосується навколо міста, то ворог пройшов вперед в районі Плещіївки ще на 5 кілометрів. Район Дач повністю захопив окупант і бої йдуть біля залізничного вокзалу. Також росіяни закріпились у таких місцях Костянтинівки. З північної сторони по дорозі від Ступичек, від Шанхайського озера до вулиці Мінська. Та ближче до Новодмитрівки ворог дійшов і закріпився вздовж вулиці Радищева. Також неприємний прорив зі сторони Іллінівки. Ворог пройшов до парка Ювілейний. Але в цьому районі у них ще шатке таке положення, і ми розуміємо, що якщо вони більшими силами зайдуть і саме дійдуть до річки Кривий Торез, то буде напівоточення Збройних сил України саме у центрі Костянтинівки. Про якусь логістику я взагалі мовчу. На мене то справи кепські. Хоча виділили ще кілька батальйонів на Костянтинівку, нічого гарного не передбачається. Ситуацію може змінити лише впровадження великої кількості засобів нової технології, як у повітрі, так і на землі. Про це я казав і у минулу п'ятницю. В районах Яблунівки, Степанівки, Попів-Яр та Софіївки за тиждень ворогу не вдалося просунутись ні на метр. Усі були знищені. Так яку таку річ чекав ворог? Насправді окупанту зараз дуже не підходить наша погода для повноцінних атак. По перехватам вони чекали дощ, щоб видвинулась стрімка їх піхота на мотоциклах та квадроциклах. Ось пару днів був дощ, але не такий проливний, ні на сутки, як їм хотілося. А 15 хвилин і закінчився, а далі там просто моросить. То на мототехніки запускали, але ніхто з них так і до своєї мети і не доїхав. В принципі, все дзеркально, і ми теж чекаємо на нормального дощу, щоб вивести або замінити деякі свої позиції. Важко, але робимо все для максимального знищення особового складу російського окупанта. І в цьому відео хотів поговорити про те, чого ми так довго чекали. І нарешті це сталося. Військовим підняли зарплату аж на 132 гривні. Це менше $3. Чесно кажучи, я не був готовий до такої небаченої щедрості. Руки досі трохи тремплять, а голос зрадницький здригається від переповнення емоціями. Дякуємо державі, дякуємо керівництву країни, як і обіцяли. Підвищення в червні відбулося. Можливо, ми просто неправильно почули там цифри,
то буває. Бо коли я у 2022 році пішов до ЗСУ, то отримував із преміями близько 4,5 тисячі доларів. Сьогодні з урахуванням інфляції, урізання виплат – це вже близько 1,5 тисячі доларів. І це при тому, що робота залишається незмінною. Кожної хвилини хтось чи щось намагається тебе вбити. Тому за 132 гривни окремо спасибі. Це справді сильний сигнал підтримки. Особливо, коли ціни в магазині іноді піднімаються швидше, ніж наші зарплати за кілька років. Взагалі, треба віддати належне. Мотивувати військових ви вмієте, тут без заперечень. І невелика порада від себе. Краще менше гучних заяв і красивих обіцянок, а більше реальних дій. Бо коли очікування розходяться з реальністю настільки сильно, то навіть сарказм уже починає виглядати як документальна хроніка. Як то кажуть, обіцяти не окоп копати. Друзі, ваші думки з цього приводу чекаємо в коментарях під відео та телеграм-каналі Мотолайф.ua. А ми продовжуємо боронити нашу країну. Допомагайте Збройним силам і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам, а Путін – гандон.